фінальний поєдинок у вазі до 48 кілограмів між Михайлом Квітченком з Костянтинівки та Олександром Яковлєвим, який також розпочинав займатися боротьбою, заслуженого тренера України Олександра Юрійовича Суровягіна в Волновасі. Сьогодні він тренується в Білій церкві, представляє Київську область. Михайло Квітченко впевнено пройшов до фіналу, пройшов всіх своїх основних суперників. Яковлєв теж борець з характером. Яковлєв, можливо, так на вигляд фізично трохи і поступається Квітченку, проте характер у цього бійця, що називається, справжній, сильний, і він вміє боротися. Дуже чутливий, як бачимо, гнучкий. Зараз не дозволив Квітченку провести кидок зі стійки. Ледь не провів накривання. Квітченко вчасно вийшов з небезпечної ситуації. Арбітр піднімає хлопців в стійку. Ну, поки що сам рахунок говорить за себе. 0-0, рівна боротьба, сильні спортсмени. Абсолютно не, я би сказав, дитячу боротьбу ці хлопці демонструють. І Шукає захват Яковлєв, готує він атаку. Ну і Квітченко також зараз розуміє, що він дуже з непростим суперником зійшовся на килимі. Зробив підворот Яковлєв, прийом не проходить, стійка. Ну от бачимо, перша хвилина позаду, а рахунок так і не відкрито. Зараз вже судді будуть втручатися в цей процес, тому що саме якщо борцям не вдається, не знаю, чи Яковлєву, ну, в даному разі Яковлєву. І зараз рахунок відкрито. Ставлять в партер Яковлєва. Зараз є можливість у Квітченка взяти захват. Потрібно рухатися, потрібно не зупинятися, тому що захват у Квітченка потужний. І він, звісно, спробує провести накат. Накривання, так? Вилазить нагору. Прекрасну боротьбу вже майже з такими без оцінки. Не вдається Квітченку реалізувати можливість в партері. Вийшов, ви бачили, як просто не дозволив, виліз із ситуації, розірвав захват, намагався забігти назад Яковлєв. Йому це просто дивом не вдалося, але принаймні він втримав цей рахунок. І зараз Яковлєву потрібен прийом. Він програє, спробує він піти на загострення вже в другому періоді. Хоча все може статися будь-якої секунди. Лунає гонг по кутам, 1-0 після першого періоду. Дуже красива і серйозна боротьба. Цікаво, хто стане переможцем. Важко нам зараз передбачити, хто переможе в цій сутичці. Принаймні зараз Яковлєв настроєний серйозно. Дуже він хоче. Я сподіваюся, що він спробує піти на загострення. Ну і задача Михайла Квітченка все-таки теж наважитись на прийом, наважитись на дію, якщо, звісно, хоче він, ну, безумовно, хоче і буде старатися здобути перемогу. 1-0 поки що на табло. Забиває ручку, підтискає Яковлєв, іде вперед, все робить правильно, тільки треба йти. І чудовий кидочок зараз проходить у виконанні Олександра Яковлєва. Чітко, як по нотам, підсів, хороша амплітуда. Не знаю, чи 4 бали, можливо, і 2 бали. Ну, зараз намагається Алаверди. 2 бали відвоює зараз Квітченко. Принаймні з цієї позиції. Я не знаю, що бачив боковий. Ну, не втручаюся в оцінки суддів. 3-4 на табло. З'їхав захват у Квітченка, показує арбітр, вже майже почав робити накат. Ну, дуже напружений поєдинок і важко сказати, яким буде результат. Поки що розкутіше працює на думку арбітра Яковлєв. Ну, дійсно, зловив десь так, дуже зосереджено працює Яковлєв, треба бути уважним. І ще кидок! Ну, не знаю. І ще, так, от такий несподіваний поворот. Бездоганна техніка в Яковлєва, все ви бачили самі. Один кидок, невдовзі другий кидок. Ну що,
Зараз дуже незрозумілий підворот, збиває донизу. Це чисті 2 бали. Тут, без сумніву, 30 секунд до закінчення. І що? Це перемога. Чисто технічну перемогу здобуває Олександр Яковлєв. Не такого, чесно кажучи, фіналу в цьому фіналі. Я чекав від хлопців, був впевнений, що Квіченко буде, дасть бій. Ну, можливо, це було непросто. Вітаємо Олександра Яковлєва. Ми з ним говорили перед початком фіналів. Олександр пообіцяв мені записати інтерв'ю, але він сказав, давайте не будемо забігати наперед. Я ще не впевнений, уже тільки після перемоги. Ну, зараз це сталося. Він став чемпіоном турніру, 4-го всеукраїнського турніру пам'яті майстра спорту Валерія Гепи. Ми його вітаємо з перемогою. І обов'язково після закінчення фіналів, десь там в процесі церемонії нагородження, будемо висмикувати наших фіналістів, наших чемпіонів і записати з ними пару слів. Красива боротьба. Дуже-дуже вже, знаєте, виросли на наших очах, фактично виросли ці хлопці.